компанія продовжує свою роботу. Кременчуцькі новини на телеканалі «Лтава». Дивіться у випуску. День другий. Другої сесії Кременчуцької міської ради. У дитячій міській лікарні новий головний лікар, а в пологовому відділенні другої лікарні – нове діагностичне обладнання. Дивіться далі. Буде цікаво. Сьогодні продовжила свою роботу друга сесія міської ради. Учора депутати працювали до 9-ї вечора, а сьогодні зранку повернулися до розгляду питань порядку денного. Більшість із них – питання земельні. Про хід сесійного засідання – у наступному сюжеті. Учора, вже після 7-ї вечора, депутати затвердили комплексну програму «Молодь Кременчука», програму розвитку позашкільних навчальних закладів та програму стимулювання впровадження енергозберігаючих заходів. Нагадаю, фінансування з міського бюджету відбувається програмно-цільовим методом, тож наявність програми забезпечує фінансування галузей. Бурхливе обговорення викликала інформація про фінансово-господарську діяльність директора комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» Сергія Шаповала. На підприємстві є заборгованість перед працівниками з виплати заробітної плати. Заборгував благоустрій і перед податковою. Тут в звіті станом на 01.12.2015 року у прибуткового підприємства заборгованість перед Кременчуцькою ОДПІ становить 2 821 тисячу гривень. Як сформована ця заборгованість, якщо ви отримали підприємство з податковою вимогою на 800, тобто 2 мільйони ви наростили? 2 мільйони наростили, тому що податковий борг він зростає. Тому що його не платите, звичайно, зростає. Ви в травні отримали вимогу 800 тисяч, зараз 2 мільйони 821, все просто. Такий стан справ не влаштовує керівництво міста. Після обговорення депутати прийняли до відома звіт про роботу Сергія Шаповала. Після цього прийняли ще кілька програм і міський голова оголосив перерву в роботі сесії. О 10-й ранку сьогодні сесія поновила свою роботу. До присутніх звернувся голова регламентної комісії Віталій Таценюк. Депутат зобов'язаний додержуватися регламенту Ради, інших нормативних актів, що визначає порядок діяльності Ради та її органів, бути присутнім на пленарних засіданнях Ради, засіданнях постійно діючої комісії та інших органів, до складу яких він входить. У разі неможливості бути присутнім на засіданні депутат повідомляє про це керівника відповідного органу. Вчора у нас було засідання, пленарне засідання, і у нас ряд депутатів безпідставно покинули сесію. Це, я вважаю, недопустимо. До порядку денного внесли додаткове питання щодо передачі військовим частинам майна, придбаного за бюджетні кошти у рамках програми антитерористичних заходів. За відпрацьованими заявками раніше та за результатами роботи робочої групи, яка була 15 грудня проведена, пройшла нарада і оформлені відповідні фінансові документи для проплати цього майна для військових частин. Є необхідність прийняти рішення про передачу майна. Після цього розпочали розгляд блоку земельних питань. Таких було більше десятка. Стосувались вони поновлення договорів оренди, поновлення документації, надання ділянок у постійне користування. Зокрема, депутати надали дозвіл на розроблення технічної документації з землеустрою 20 кременчужанам, які мають статус учасників АТО та членам родин загиблих учасників АТО. Усі ці питання викликали жваве обговорення, інколи і не по темі, тож міський голова зосередив увагу присутніх на конструктиві. Давайте прислушуватися к мнению кременчужан, если люди обратились к руководителю земельной комиссии, если люди обратились к депутатам, избранным по тому округу или по другому округу, и есть такое обращение, то давайте идти навстречу людям и их просьбам. А не спекулювати якими-то вопросами, розказувати якісь історії. Загалом упродовж засідання розглянули усі питання, що стосувались земель міста. На доопрацювання зняли питання, що стосувалось керуючої компанії індустріального парку «Центральний». Засідання сесії тривало і далі. Подробиці його у наступних наших інформаційних випусках.
Щорічно кримчужани активно долучаються до масштабної благодійної акції «Пробіг з вірою в серці». Цьогоріч, 26 вересня, кримчужани також стали активними її учасниками. За зібрані у рамках акції кошти, а це 95 тисяч 200 гривень, було закуплено діагностичне обладнання для пологового відділення другої міської лікарні. Сьогодні відбулося офіційне вручення сертифікату на медобладнання. Цього року учасники благодійної акції збирали кошти для придбання медичного обладнання для дітей з серцевими недугами. Сума, зібрана цьогоріч, становила 95 тисяч гривень. Завдяки ініціатору акції, компанії «Данон» та іншим спонсорам, зокрема мережі АЗК «ВОК», цю суму було збільшено до 200 тисяч гривень. На ці кошти було придбано два компактних монітори пацієнта з неонатальними датчиками, пульсометр та багаторазові датчики, двохканальний шприцевий насос, фетальний монітор та два дублера монітора. Це, в принципі, все те, що необхідне для екстреної допомоги для немовлят. Це все те новітнє, яке ще років 15 назад, а то й 20 років назад, про яке тільки хтось мріяв. Раніше була одна тільки трубочка, все тільки слухали тою трубочкою і більше нічого. Зараз це все робить обладнання. Завдяки цьому обладнанню ми можемо моніторити, як почуває себе плід в матері, як у нього з диханням, як у нього із концентрацією кисню, як у нього з серцебиттям. Завдяки цьому обладнанню ми можемо це все моніторити і бачити, і своєчасно реагувати на якісь збої в процесі проходження самих пологів. Сертифікат на обладнання головному лікарю другої міської лікарні передав особисто директор Кременчуцького міськмолого заводу Руслан Вдовенко. Перший пробіг состоявся в 2010 году в Херсоні, і за это время мы уже провели 22 пробега. Собрано порядка 6 миллионов гривен, которые пошли на закупку очень важного необходимого оборудования для родильных отделений, родильных домов. Заступник міського голови Руслан Проценко в свою чергу зазначив, що благодійна акція «Пробіг з вірою в серці» є яскравим прикладом співпраці міської влади та соціально-відповідального бізнесу. Хочеться передати найщиріші вітання від постійного учасника, постійних всіх п'яти пробігів, а зараз мера міста Кременчука Віталія Малецького. Він зараз знаходиться на сесії, у нас приймається бюджет на наступний рік, але все ж таки передавав найщиріші вітання. Обов'язково і міський голова, і я будемо і далі брати участь у всіх пробігах, будемо максимально сприяти, наскільки це можливо від міської влади, щоб все проходило на високому рівні. Усі присутні висловили впевненість у тому, що новопридбане обладнання допоможе рятувати життя маленьких кременчужан. А кількість учасників благодійної акції «Пробіг з вірою в серці» з кожним роком зростатиме. Сьогодні колективу дитячої лікарні представили нового керівника. Головним лікарем медичної установи стала Лариса Носенко, яка останні 8 років працювала завідуючою приймального відділення дитячої лікарні. Розпорядженням міського голови Віталія Малецького головним лікарем дитячої лікарні призначено Ларису Носенко. Сьогодні нового керівника представила колективу заступник міського голови Ольга Усанова. Вона знає добре колектив, і в неї є велике бажання працювати для того, щоб наші діти отримували все їм належне. Ми глибоко віримо, що в руках Лариси Володимирівни цей напрямок буде утриманий і буде розвиватися. Лариса Носенко прийшла працювати до Кременчуцької дитячої лікарні одразу після закінчення медучилища у 1979 році. Працювала на різних посадах. Роботу колектив добре знає. Після закінчення Полтавського медичного інституту – відділення для новонароджених. І 8 років вже працюю завідувачем приймальним відділенням. Роботу я знаю з самого початку постройки цієї міської дитячої лікарні, та що будемо працювати. Хочу виразити велику подяку міській владі, управлінню охорони здоров'я, колективу міської дитячої лікарні за те, що вони довіряють мені, як кажуть, міську дитячу лікарню. Постараюся оправдати їхню довіру. Начальник міського управління охорони здоров'я Максим Середа висловив сподівання, що колектив дитячої лікарні підтримає новопризначеного керівника так само, як і керівництво міста. Це людина не зі сторони, це людина, з якою ви працювали. Звичайно, повинна бути підтримка з боку управління охорони здоров'я, з боку міської влади. Я вас запевняю, що ця підтримка на всіх рівнях для дитячої лікарні. Колектив привітав Ларису Володимирівну з призначенням. Вітаємо з призначенням вас на посаду. І маємо надію, що дасте ви раду і пацієнтам, господарству, і колективу,
і справедливі будете, і будемо працювати на перспективу. Ми за тісну співпрацю зі правкомом, всі разом за дитячу, за лікарню, одним словом. Вітаю! Завтра у міському палаці культури відбудеться прем'єрний показ новорічного шоу-мюзиклу для юних кременчужан «Таємниця країни ігор і розваг». Де член команди кременчуцьких новин Євгеній Сардаров гратиме одну з головних ролей. Про творчий потенціал нашого колеги – наступний матеріал. Євгеній займається у театрі вже 7 років і виступає на сцені далеко не вперше. За його словами, це дуже цікава та творча робота. Для актора це можливість перевтілитися у нову особистість та подарувати глядачам позитивні емоції. Для Жені це 8-ма новорічна казка, у якій він бере участь. А розпочинав він з малого, з ролі ельфа у масовці. Моя перша роль в городському дворці культури була роль ельфа. Мені тоді було 8 років, я був зовсім маленький, на мене одягли оранжеві лосини, якийсь фрак теж оранжевий, і заставили прыгати на сцені. Я тоді плакав, мені було страшно. А тепер пройшли роки, і я із ельфа превратився в такого короля країни Шапіто. Ну, для мене виступати на сцені – це, во-первых, дуже відповідальність, велика ложиться на мої плечі. Мені дуже подобається виступати на сцені. Так що, я думаю, це моє. Євгеній працює на посаді звукоінженера у студії звукозапису кременчуцьких новин. Саме тут цьогоріч він записував пісню для новорічної вистави. Хей, пісня, заспівайте ще не один раз, бо в мене є одна і забавка для вас. І не приймаю зовсім ні від кого я наказ. Записати пісню – це тяжело. Спочатку потрібно написати фонограму. Написать партии для певцов, записать певцов. Потом идет этап такого себе мастеринга и сведения песни воедино. Для новогодней сказки я ее делал 1,5 недели. Начиная от этапа записи фонограммы и до финального выпуска ее. 17-річний кременчужанин, наш колега, має ще один незвичайний талант. Він вміло володіє своїм голосом. Євгенія часто запрошують озвучувати фільми, які ми потім дивимося у кінотеатрах. Ще нікому не вдалося пережити ніч у лабіринті. І чому це? Вийдемо зараз, або всі загинемо. Я люблю бути сам. Лові! Ані правил, ані обов'язків. Ха-ха! Вітаю всіх у королевстві ігор, ребусів, кросвордів і забав! Какой ужас. Вот так и делается дубляж. Я пытаюсь подражать голосу оригинала, будь то даже симулированный голос с какими-то программками. Тож завтра запрошуємо всіх кременчужан на прем'єру новорічної вистави. Пориньте у казковий вир новорічного дива разом з акторами міського палацу культури. До Нового року залишився тиждень. Як кременчужани планують зустрічати 2016 рік? У колі друзів чи з родиною? Сьогодні наші кореспонденти поцікавились у пересічних громадян. Весело вдома з бабушкою. З друзями, мабуть, на Новий рік підемо погуляти. Можливо, підемо на ялку. Вдома з бабушкою. Посмотримо поздравлення, говориться, немножко там же ж концерти будуть, це саме хороше. Посидимо і до ялки. Пройдемося, подивимося. На роботі буду, тому буду далеко від сім'ї, тому буду сам праздновати Новий рік. З друзями, з подружками і з внучкою. Мабуть, будуть конкурси, подарунки і веселе настроєння. З друзями. Почнемо вдома, там вже подивимося. Будемо переодягатися. Чи-то морозу. В Снігурку у нас були другі. По-сімейному вдома, з дитином, з жіною. З Дедом Морозом, да? Будемо Деда Мороза заказувати? Это автобус таю. Ты подарок заказал? Автобус? Ну да, автобус таю. Ну, я к бабушке пойду со своей семьей. С сестрой, с мамой, с папой. Ну, я как пою, я буду петь песни, конечно, на Новый год своим родным. В лесу родилась елочка, как всегда, на Новый год. В домашней обстановке, с мужем, с семьей. Соседку приглашаем. А дети сами по себе, сыночек со своей семьей сами встречают. А я буду, конечно же, со своими друзьями и родственниками. Ну, мы будем просто сидеть и разговаривать на разные темы, как делаем это каждый Новый год. Может, про парней, может, про, я не знаю, может, про политику мама с папой будут разговаривать. Я буду со старшей своей сестрой разговаривать на тему, как мы провели этот год. Новый год планирую лечь поспать. Устал, потому что
спать хочу. Я буду гулять с друзьями. Возле фонтана будем сидеть, общаться. Может быть, гитару возьму, сядем где-то и будем играть. Дома с семьей, с дедушкой, с бабушкой, с мужем, с ребенком. Все на телефонах, только 12, мы сразу всем бабушкам звоним, всем друзьям своим, кумовьям, крестным, обязательно поздравляем всех. Я планирую поехать с мамой, папой и сестрой в Буковели и отпраздновать там Новый год, и там кататься на санках, сноубордах, лыжах и вообще провести весело время. На работе. Вот так вот встречать Новый год, Дед Мороз и Снегурочка. Всем дарить свое добро, волшебство. Будем поздравлять кременчужан, дарить им подарки, будем водить хороводы вокруг новогодней елки или современные флешмобы. Самое главное, весело будем встречать Новый год, как всегда. Про результати чергових турів зимової першості Кременчука з футзалу та про перемогу ветеранів футболу Кременчуцького району – дивіться далі у нашому спортивному огляді. 17 по 19 грудня у Сумах пройшов Кубок України з футзалу серед ветеранів, у якому брали участь спортсмени віком 55 років і старші. Команда Кременчуцького району вкотре продемонструвала найвищий рівень спортивної майстерності. Життєвий досвід, техніка володіння м'ячем, загальний командний дух і величезна жага до перемоги дозволили нашим футболістам піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу і стати володарями Кубку України. У фінальній частині турніру змагалися найсильніші команди – «Колос» – Кременчуцький район, «Динамо» – Суми, «Союз» – Донецьк, «Шапіток» – Київ і п'ятиразові чемпіони «Ніколь» – Суми. Саме останніх фаворитів змагань кременчужани обіграли 4-3, а ще перемогли киян 3-1 та отримали право взяти участь у Кубку Європи з футзалу серед ветеранів 55+. У вищій лізі чемпіонату Кременчука центральним матчем туру безумовно став поєдинок між «Нафтовиком» та «Молодіжним парламентом». Фінальний свисток зафіксував нічийний результат 2-2, і отже, парламентарі залишилися лідерами елітного дивізіону. На 2 очки вони випереджають своїх найближчих переслідувачів – команди «Нафтовик» і «Шарліз». І нарешті першу перемогу у цьогорічній першості здобули футболісти КРНУ. Вони розгромили «Кремінь-99» з рахунком 5-0. У першій лізі «Інтеравто» переміг «Електроцентр» і одноосібно очолив турнірну таблицю. Про переможця другої ліги сьогодні можна вже говорити напевне. Колектив Глобинського м'ясокомбінату просто трощить на шляху до золота всіх своїх суперників. Чергову перемогу футболісти ГМК вибороли у матчі проти «Германа» 8-1. У третій лізі з 18 очками після 6 ігор першість продовжує утримувати дружба. У четвертій лізі жодної поразки цього року не зазнав «Локомотив», тому футболісти «Локо» цілком закономірно перебувають на першій сходинці турнірної таблиці. А ось у п'ятій лізі двовладдя – «Факели» Славутич мають однакову кількість очок по 21. І насамкінець про лігу шосту. Попереду там «Титан» Альпіналь, але ця команда має на 2 поєдинки більше, ніж головний конкурент ВПУ-7. Тому боротьба за чемпіонство ще триватиме. За даними синоптиків, завтрашній день буде сонячним. Температура вночі становитиме плюс 2, плюс 3, в день плюс 6, плюс 8. На сьогодні це все. Дякую за довіру. Бувайте!